Олексій, якщо буде цікаве питання з чату, давай мені. Дякую. Сябры, я вас вітаю на каналі Народная Громада. У нас сёння, вы бачыце побач са мной цудоўнага чалавека. Гэта вельмі вядомы украінскі палітык. Гэта дэпутат Верховнай Рады Украіны 8 і 9 склікання. У той же час гэта адзін з самых яскравых удзельнікаў фракцыі Еўрапейская Салідарнасць, каманды Петра Алексеевича Порошенка, і з недавнего часу гэта кіраўнік міжфракцыйнага аб'яднання за дэмакратычную Беларусь. Я вас шчыра вітаю, пан Алексей. Побач са мной Алексей Гончаренко. Прывітайце, калі ласка, у чаце гучна. Вітаю, пан Алексей. Вітаю вас, дякую за запрошення. Дуже радий бути сьогодні в вашому стрімі. Так, пан Алексей, ви бачите те, що відбувається у Білорусі, і нам вельмі было важліва з вами паразмаўляць наконт таго, што адбываецца, пачуць вашыя меркаванні. І адно з важлівых пытань. Вось Беларусь, якая была да пачатку гэтай перадвыбарчай кампаніі, да прэзідэнцкай гонкі, якую вы яе бачылі? І якой яна стала падчас таго, што пачало адбывацца, калі пачаліся перадвыбарчыя кампаніі ў Беларусі? То бок, якая Беларусь была умовно до 2020 і якою ви бачите її зараз? Мені здалося, що зараз, і здається і тепер, що в Білорусі з'явився шанс на демократичний вільний розвиток, тому що мені здається, що є велика кількість людей в Білорусі, які готові захистити якось своє бачення того, що країна має бути вільною і демократичною. Але, звичайно, що це я не білорус, я не живу в Білорусі, тож це сторонній погляд, але в мене таке відчуття склалося. І я думаю, що не тільки в мене, тому що я бачу, що режим білоруський теж перейшов, на жаль, до репресій таких, достатньо жорстких, коли затримуються кандидати в президенти, блогери, довірені особи і так далі. І саме це стало причиною того, що ми разом з колегами вирішили створити міжфракційне об'єднання за демократичну Білорусь, мета якого це дати перше, це дати політичний сигнал такий білорусам, що в Україні є люди, які переживають за долю цієї країни. Це перше. По-друге, звичайно, висловлювати свою позицію і ставлення до того, як відбуваються ці президентські вибори, ну і що буде після них, бо очевидно, що після них теж буде спекотно, я би так сказав, в політичному сенсі. Тож ми хочемо бачити члени нашого об'єднання, ми хочемо бачити Білорусь вільною, демократичною, незалежною країною. Ми розуміємо, що крім всього іншого, в нас є спільний ворог сьогодні, це є Кремль, і які б там не були відносини особисто між Путіним і Лукашенка, але точно, що Путін не хоче бачити, як він не хотів бачити демократичну зміну влади в Україні, і як він не хотів бачити, що люди можуть вийти і захистити своє право на вільні вибори в Україні. Я думаю, що він те саме не хоче бачити в Білорусі, він сприймає тільки сценарій переобрання або передачі якомусь приємнику. Ось це єдине, що він сприймає. Тож я розумію, що фактично сьогодні це не тільки білоруський режим, але й Російська Федерація, яка має великі можливості. Вона теж бореться з цією демократичною хвилею, яка, мені здається, піднімається в Білорусі. Ну так, вось збоку вы бачыце Беларусь. Для вас гэта быў нейкі такі культурны шок з боку тых падзей, якія вы пабачылі? Мы стараліся асвяціць іх максімальна празора, то бок гэта выкраданне на вуліцах, гэта катаванне у турмах нашых палітвязняў. Дакладна зараз у Беларусі вызнана 24 палітвязня, і на 18 з іх адчынены крымінальныя справы, за заклік да нейкіх масавых падзеяў. З вашага боку вы далёка знаходзіцеся, і як вы ставіцеся? Ці было гэта для грамадзян Украіны такім шокам? Таму што ўсе звыклі, што Беларусь гэта вельмі спакойная краіна,
там не адбываецца ніякіх падзей, вось такі моўны застой 26 год, і вось той сацыяльны выбух, якой зараз адбываецца, як ён выглядае збоку, таму што мы бачым вялікую колькасць падтрымкі з іншых краін. Чаму людзі выходзяць і падтрымваюць з БЧБ сцягамі тое, што мы тут робім, каб абараніць наших палітвязняў? Ну, дійсно, ось я про це вже казав, що з'явилося таке відчуття, да, що реальні зміни в Білорусі можливі. І це побачило багато людей. Що стосується політв'язнів, можу сказати, що зараз наше міжфракційне об'єднання, ми підготували проект постанови Верховної Ради, я вже його подав на реєстрацію, я думаю, що в понеділок воно буде зареєстровано, щодо звернення Верховної Ради України до президента Білорусі, національних зборів Білорусі, щодо того, щоб припинити політичні репресії, звільнити по переліку всіх тих людей, які сьогодні знаходяться в тюрмах за те, що насправді вони просто хочуть демократичних виборів. І я не знаю, звичайно, чи буде винесено це питання на розгляд Верховної Ради. Ви розумієте, що тут але ми точно його будемо намагатися просувати, побачимо, яким будуть результати. Ось, ну і те, що з боку нашого міжфракційного об'єднання ми будемо ці питання піднімати, це я можу вам пообіцяти. Щиро дякую. Вось цікаво даведацца, каму належыць ідэя стварэння міжфракцыйнага аб'яднання і сама за дэмакратычную Беларусь, і ці вялікая колькасць людзей падтрымвае зараз гэтае аб'яднанне, і вынік, якой вы прыкладна бачыце у працы гэтага аб'яднання? Ну, ідея належить мені, я запропонував колегам, погодилось 17 колег. Ще зараз 2 колег вирішили доєднатися до нас, може ця кількість буде збільшуватись. Серед цих людей є, я вдячний кожній людині, кожному народному депутату, там є представники різних фракцій Верховної Ради, більше всього там представники фракції «Європейська Солідарність», в яку входжу і я, але там є і інші фракції. Маємо попередньо бажання одного депутата з владної фракції, яка називається «Слуга народу», доєднатись до нашого об'єднання, тому що на початку зараз їх поки що немає, але ось один колега зголосився, побачимо, чи він вступить у наступному тижні. Ось, я думаю, що це було б важливо, щоб була і провладна фракція в нашому об'єднанні. Що стосується людей, які там є знакові для України люди, там, наприклад, є колишній минулий голова Верховної Ради Андрій Парубій, він був головою в минулому скликанні. Там є кримські татари Ахтем Чийгоз і Рустем Умєров. Ахтем Чийгоз був декілька років у в'язниці в Криму за те, що він не визнавав російську анексію. Він є заступником керівника Меджліса кримсько-татарського народу. Ну і інші народні депутати, я вдячний кожному, хто погодився і приєднатися до цього нашого об'єднання. Якою ви бачите працу об'єднання? І я б хотіла вас зацитувати зараз. У Верховній Раді ви паведамілі вельмі прыгожай, на мой погляд, беларускай мовай. Сябры цытую Алексея Гончаренка: «Пахавайце, уставайце, кайданы парвіце. Украіна не кідае сваіх братоў у бядзе. Ваша краіна павінна быць свабоднай, дэмакратычнай, незалежнай і еўрапейскай. Мы дапаможам вам у гэтым. Жыве Беларусь і слава Украіне». У мяне, як у беларускі, пытанне, якім чынам беларусы могуць дапамагчы вашаму аб'яднанню. То бок, ну, зразумела, я вельмі часта ад вас чула, што пытанне Украіны не можа падымацца без самой Украіны. І ў гэтым сэнсе пытанне Беларусі, на мой погляд, таксама павінны быць з беларусамі, і мы гатовы дапамагаць. Адзінае, што накіруйце нас, калі ласка, якім чынам мы можам гэта зрабіць? Безумовно, ми не громадяни Білорусі, ми не маємо права втручатися в внутріполітичну боротьбу і вибір людей. Тобто ми не агітуємо за жодного кандидата в президенти Білорусі, це не за жодну партію, це не наша справа, і ми не маємо з усіх точок зору це робити. Ми виступаємо за демократичні принципи, за те, щоб в Білорусі вибори відбулися демократично,
щоб президента обрали білоруси, щоб це не було просто призначення того самого Лукашенка, який вже 26 років президент, а щоб це були вільні вибори. Кого люди оберуть на вільних виборах, ну так воно і буде. Це вибір людей. І це підкреслює наша назва «Демократична Білорусь», що ми саме ці цінності хочемо обстоювати. Що стосується того, що ми можемо зробити, я не буду казати, що ми можемо зробити багато. Я не буду вас якось чому обманювати, бо ви розумієте чудово, що міжфракційне об'єднання – це не Міністерство зовнішніх справ, це не влада, це якби просто позиція групи політиків, депутатів. Але я думаю, що якісь речі ми зможемо зробити. По-перше, ось я сказав вже, що ми подали проект постанови Верховної Ради. Побачимо, чи він буде прийнятий, чи ні, і чи буде воно винесено в сесійну залу, але в будь-якому разі це вже крок. Я знаю, що є такі об'єднання, наприклад, є «За демократичну Білорусь» в Литовському Сеймі. Я знаю, що є інші європейські політики, які теж хвилюються за білоруську тематику, займаються її. І я думаю, що нам потрібно об'єднувати зусилля з ними і разом проводити, це може бути якась спільна робота щодо того, щоб допомогти демократичним змінам в Білорусі. Є речі, які ми можемо робити, пов'язані безпосередньо з білорусько-українськими відносинами, для того, щоб актуалізувати білоруську тему в українському просторі інформаційному. Бо, на жаль, я вам скажу відверто, що в Україні не дуже багато про це говориться, і навіть зараз це точно, що не топ-тема, і навіть, тобто ми розуміємо. Я думаю, що важливо доносити до людей, що в Білорусі відбуваються якісь важливі події. Ми ось зараз вже наше об'єднання, ми допомагаємо видати книгу «Білоруси на Донбасі» авторства журналістів Білоруської радіо «Свободи», яка розповідає про долі тих білорусів, які воювали на Донбасі, причому з двох боків, як ті, які поїхали найманцями, проросійськими найманцями воювати проти України у складі так званих Донецької та Луганської народних республік, які є для України терористичними об'єднаннями, то так і у складі українських добровольчих батальйонів і воювати за Україну. До речі, багато дуже українців знає прізвище Жизнєвського, людини, яка одним з перших загинув під час Революції Гідності в Україні 2014 року. І це таке важливе для нас ім'я. Ми пам'ятаємо, що він віддав фактично своє життя, білорус, громадянин Білорусі, віддав своє життя за Україну, за демократію в нашій державі. І тож ми плануємо і ці теми теж піднімати. Алексей, у нас есть вельми такая складаная для Беларусі тема, тому що я як беларуска-украінскага паходжання разумею, што калі тут будзе ўплыў яшчэ з боку трэцяй краіны, гэта наш умоўны сусед, краіна-агрэсар, вось тут зараз адчуваецца ўжо нейкая прапаганда. Мы бачым, што, напэўна, ёсць таксама і прарасійскія кандыдаты ў прэзідэнты. У гэтым сэнсе вельмі небяспечная сітуацыя ў Беларусі, таму што калі ў Беларусі станецца сітуацыя, што яна страціць незалежнасць, таксама пад пагрозай у гэтым сэнсе будзе Украіна. Гэта для нас вельмі зараз складанае пытанне, як нам рэагаваць на тое, што спрабуюць ціснуць трэція краіны на нас. То бок мы зараз ведаем пра нейкія дарожныя мапы, якія павінен падпісаць кіраўнік нашай дзяржавы. Мы нічога ўвогуле дакладна пра іх не ведаем, пра што яны, аб чым дамаўляюцца, на якіх умовах. Адзінае, што нам вядома, што ў гэтым сэнсе будзе паглыбленая інтэграцыя, і ёсць вялікая магчымасць, што Беларусь страціць незалежнасць. Альбо гэтая незалежнасць, яна будзе вельмі ўмоўны характар насіць. З гэтага боку я заўсёды звяртаюсь да украінцаў. У вас ёсць опыт, як адкідваць ворага ад сваёй мяжы. Мабыць, з гэтага у вас ёсць пажаданні беларуса. Мабыць, опытам падзеліцеся, як нам себе паводзіць у гэтай складанай сітуацыі. Дійсно, це велика небезпека, яка сьогодні стоїть перед Україною, я би сказав, перед цією Європою. Бо якщо Російська Федерація поглине Білорусь, це безумовно дуже суттєво підвищить небезпеку і ризики для України.
тому що Білорусь – це наш другий сусід за розміром державного кордону. І, звичайно ж, це буде і зараз ми відчуваємо певну загрозу з півночі, тому що, на жаль, на території Білорусі є російські військові. І ми розуміємо, що Білорусь може бути використана як плацдарм для атаки на Україну, але якщо станеться вже формальне поглинання, або дійсно, якщо від незалежності Білорусі залишиться тільки якась там умовність, то такі ризики ще збільшаться. А це одна з причин, чому ми безпосередньо створили наше об'єднання. Я це підкреслював, коли казав, що важлива мета, щоб Білорусь була незалежною країною. Не тільки важливо демократичною, незалежною країною. І це дійсно важливо. І я думаю, що тут ризики для всієї Європи, тому що це буде означати, що російські танки напряму виходять вже на кордон з країнами Євросоюзу, і це небезпечно. Тепер що можемо порадити? Доля Білорусі в руках білоруського народу. Ніхто інший, і це перша порада, яку я можу сказати, і думка, що ніхто інший за вас це не зробить. Коли Російська Федерація, коли була Революція Гідності, то нам навіть наші європейські партнери там пропонували якісь речі, які домовитись, якось там щось відтягнути і так далі. А все-таки люди вирішили інакше. Потім, коли почалася російська агресія, на жаль, прямої військової допомоги ми не отримали від жодної країни і воювали самостійно. Так, заяви, економічні санкції, потім допомога зброєю – це все важливо. І я не зменшую важливість цього, але все-таки прямої військової допомоги ми не отримали, навіть враховуючи, що Україна має так званий Будапештський меморандум, який підписувався, коли Україна відмовилася від ядерної зброї. І тоді Росія, це тепер вже смішно, Сполучені Штати Америки і Великобританія дали гарантії безпеки. Але ці гарантії не були закріплені якимось механізмом, це було просто таке заява про ці гарантії безпеки. І, на жаль, ми бачимо, що навіть такі країни, як Великобританія і Сполучені Штати Америки, вони не надали нам прямої військової допомоги. Тож, звичайно, що доля Білорусі, повторюсь, тільки в руках білоруського народу, як в питанні демократії, так і в питанні незалежності. Але якщо білоруський народ буде захищати і демократію, і незалежність своєї держави, то тут, я думаю, вже Україна зможе суттєво допомогти. Зараз у Білорусі, на мой погляд, одна з самих величезних проблем, що тих лідерів опозиції, тих лідерів думок, які до останнього часу накеровували людей, яны зараз знаходяцца за кратамі у тартурах, іх катуюць. Збольшага беларусы ведаюць, што гэта не чалавечыя умовы зараз. І самае дрэннае, што яны зараз выходзяць з інфармацыйнага поля, то бок іх альбо спецыяльна, альбо выпадкова нават нашы апазіцыйныя такія СМІ прабеларускія, яны не нагадваюць фаміліі. Гэта фамілія Мікалая Статкевіча, Паўла Севярынца, Сергея Ціхановскага. У нас зараз чамусьці 2-3 прозвішчы ў інфармацыйным полі, нягледзячы на тое, што яны таксама знаходзяцца за кратамі. Але лідараў апазіцыі чамусьці зараз просто альбо знішваюць, альбо не нагадваюць. У гэтым сэнсе, мабыць, гэта ёсць паралельная гісторыя з Украінай, мабыць, гэта нейкія метадычкі, па якіх працуе прапаганда, і з гэтага боку, як мы можам праз сябе больш распаўсюджваць інфармацыю, што людзі, якія маглі б змяніць Беларусь, знаходзяцца за кратамі, і ў іх няма магчымасці нават абірацца. Я так розумію, що ви якраз це і робите, роблячи свою роботу, і стріми, і інформуючи людей. Зрозуміло, що в Білорусі у ЗМІ знаходяться масові медіа, знаходяться під повним контролем діючої влади. Це ж очевидно. Крім того, я так розумію, що в Білорусі є популярними російські ЗМІ. Там теж люди нічого про це не почують, теж з зрозумілих причин, ми про це вже говорили. Що для Путіна ситуація вигідна в будь-якому випадку. З одного боку, він бореться з демократичними проявами на пострадянському просторі, що для нього є дуже важливим. З іншого боку, ці події, вони ослаблюють легітимність режиму Лукашенка, а значить роблять його більш зговірливим на
те бажання, яке є у Путіна. А воно очевидним є. Це поглинути просто Білорусь і все. І це для нього вигідно. Тут можу тільки вам сказати, що треба максимально вам піднімати ці питання. Я зі свого боку, як один з інструментів, які буду використовувати, я є делегатом України в парламентській асамблеї Ради Європи, це в Страсбурзі, і я буду піднімати там наскільки зможу, бо зрозуміло, що головна тематика для мене це є тематика України. Але як керівник міжфракційного об'єднання я безумовно теж буду піднімати питання Білорусі. На жаль, зараз і білоруських політв'язнів. На жаль, зараз парламентська асамблея Ради Європи не збирається, так як епідемія коронавірусу вплинула на це. Остання сесія була в січні, і квітнева та червнева сесія, які мали відбутися, не відбулися. Тепер ми очікуємо на наступну сесію, яка має відбутися в жовтні. Я сподіваюся, що вона вже відбудеться. І тоді я буду намагатись використати і цей майданчик для того, щоб нагадати про долю білорусів, які є політв'язнями. Тобто я правильно розумію, що зараз міжнародна суполка більш і більш повинна звертати увагу на тему політв'язнів, тому що, напевно, ми єдина країна у Європі, у якої такий термін увогуле існує. Звичайно, це так і є. Я вам скажу, що є проблеми з деякими іншими країнами-членами Ради Європи, але Білорусь, вона не входить в Раду Європи. Ви це знаєте. Але дійсно, ось зараз ситуація з президентськими виборами в Білорусі, вона робить цю тему більш важливою і звертає на себе велику увагу. Я сподіваюся. І сподіваюся, що колеги з інших країн підтримують тут мене в тому, щоб піднімати цю тему. Алексей, я за вами приватно стежу, тому що мені не все равно, що відбувається в моїй Україні. Я народилася там, і, звісно, я би вас попросити хотіла, ви вельми емоційно і вельми з доброю енергетикою завжди жадаєте Україні квітнеть, становитися лепей, і ви робите від себе все можливе, щоб це відбулося. Могу ли я вас попросить для белорусов зробити те ж саме, ось гэты променчики позитивної енергії, яка нам вельми зараз потрібна. Освітіть, коли ласка, Білорусь, і нехай це буде таким білоруським натхненням з боку України, що ми так само можемо, тому що ми віримо і обов'язково правда за нами, тому що ми так само хочемо жити у пригожій демократичній країні, де право гэта ёсць права, а не тое злочинне законодавство, яке зараз катує моїх сяброў. Я вірю в те, що Білорусь буде незалежною демократичною країною. Вірю в це, кажу вам це чесно. Розумію, наскільки складний зараз момент, тому хочу висловити слова підтримки всім тим, хто бачить Білорусь вільною і демократичною країною. Що ми можемо зробити, ми підтримуємо. Я вірю, що і Україна, і Білорусь прийде день, стануть членами великої європейської родини вільних народів, які живуть за принципами верховенства права, прав людини і демократії. Я думаю, що іншого шляху просто немає. І навіть такий диктатор, яким є Володимир Путін, з його великими можливостями, не зможе зупинити хід історії. Єдине, що вони можуть відтягнути це, але звичайно, що це є роки, і це є роки нашого життя. Тож хотілося, щоб все це відбулося швидше, і чим швидше це відбудеться, тим краще. Тож, живе Білорусь, слава Україні, дякую вам, і я завжди на зв'язку, і готовий, і дійсно все, що від мене залежить, зробити для наших країн. Дякую вам дуже. Щиро дякую вам, пан Олексій. Дякую. Я сподіваюся до зустрічі з судовними українськими сябрами, які і душою, і серцем нас підтримують. І я впевнена, обов'язково побач з ими ми будемо натхнятися ось цією енергією і так само будемо робити все ліпше для нашої країни і обов'язково обороняти наших громадян, тому що те життя, яке у нас повинно бути, обираємо виключно ми. Тому я усім жадаю щиро доброго вечора, натхнення і вірте, ласку, у те, що Білорусь – це країна для життя, і вона буде обов'язково жити. Живе Білорусь і слава Україні! Героям слава!